зараз вам включилося таке, да, повідомлення, що йде запис. Це, до речі, також зручно, щоб всі знали, що запис включено. І я, до речі, так використовую для консультування клієнтів, якщо їм хочеться записати нашу зустріч, мою консультацію, в мене якісь слова може забудуться, вони хочуть їх зберегти, то так от. І якщо попереджує, що там або є, або мене попереджує, що вони включили запис. Окей, ми з вами, на жаль, да, такими уроками спілкуємось, і я хотів, і, бо це надзвичайно важливо, взагалі поговорити про феномен влади. Говорив, що влада має кілька вимірів. Ну, наприклад, є влада в сім'ї. На цьому закінчилось, ви тоді виходили з заняття на тривогу. Кому, наприклад, повинна належати влада в сім'ї? Ну, мається на увазі сім'я такого зараз спрощеного варіанту. Двох, ну, найчастіше це двох поколінна, ну, тобто батьки, подружня пара, яка створила, вступила в шлюб, створила сім'ю. І потім, як, ну, думаю, все-таки, да, найчастіше все-таки народжують дітей і діти. То як на вашу думку, кому повинна належати влада? Ну, у нашій державі, ну, зазвичай ж чоловікам. Чоловіка. Тому той, хто сильніший. Угу. Я зрозумів. Ну, це добре, що ви зараз один зі мною спілкуєтеся, немає дівчат. Да? Зараз би вони. Зазвичай, я ж кажу, розумієте, що є випадки інші. Є випадки, і випадки це означає, що жінці належить влада. Так. Ну, звісно. Деякі є, що належить жінка. У нас це, до речі, доволі така, я б сказав, цікава ситуація, якщо орієнтуватися нас. Це спірне питання, але, будь ласка, да, зважаючи на те, що в гімні записано ми козацького роду, то можна це казати, да, що можна орієнтуватися на козацтво, на їх спосіб життя, то там, звісно, чоловік. Але це, ну, доволі специфічно було організовано. Чоловік-козак, він велику частину часу проводив або на Січі, коли збиралися по якимсь справам, або в походах. І на господарстві, зазвичай це хутір або кілька невеличких поселення, такі сімей. І залишалися жінки, або вже, ну, чоловіки, але старшого віку. Козаки, які вже, як то кажуть, да, вже козакували. І, в принципі, така, ну, самостійність наших жінок, вона, ну, можна сказати, традиційна культура. Хоча, знову ж, в принципі, патріархальний такий погляд, який ви висловили, да, тобто, або андроархальний, патріархальний, це означає батько, да? Тобто влада старшого в сім'ї по віку, а батько це може бути дідусь якийсь, да? Тобто це може бути не ви, наприклад, у вас сім'я, ви три покоління, ваші батьки, ви і ваші діти, да? Якщо три покоління, то це якраз і там керує ваш батько або батько дружини, то це буде патріархат. Тому що патрі – це старший, да? Патрі – це батько. Ну, андроархат або андрохат, ну, я, ці терміни варіюються. Ну, тобто, влада чоловіка – це трошки інше. І, в принципі, зараз, якщо дивитися на реальне суспільство, з мого досвіду консультування, я не знаю, якийсь відсоток, я б так сказав, того, що я бачу, а це не повна виборка, де 60% все-таки керують жінки, а 40% чоловіки. А в частині з них періодично відбувається таке нечітке, хистке рівноправ'я. Дивіться, скажіть мені, будь ласка, вашу думку, ось таку організацію влади в сім'ї можна, в принципі, ну,
використати як приклад для розгляду переваг і недоліків організації державної влади, то, ну, наприклад, той же самий Конфуцій казав, да, що імператор керує країною так, як батько країни керує, ну, такою багатопоколінною сім'єю, тоді в Китаї вони зазвичай якраз такими були. І він мудро, суворо, але справедливо. І ось зараз давайте подумаємо, в чому переваги, коли одна особа, хай вже матріархат або патріархат, в принципі. І коли все-таки вони намагаються виходити з принципів рівноправ'я. Як ви думаєте, в чому є переваги, в чому є мінуси? Переваги чи мінуси, саме якщо таку форму правління використовувати в державі? В державі. Я думаю, що ви... Ну, вже, мабуть, усвідомили, у нас, в принципі, так, в країні рівноправ'я. У нас res publica, да, а rex public означає влада народу, або справа народу, або, ну, народоправ'я. І практично, ну, більшість країн Західного світу, вони республіки. І протилежний варіант – це монархія, да? Тобто де править одна людина, наприклад, в Білорусі, в Рашці, да? Тобто наших сусідів, формально республіки, реально монархії. Да? Ну, це така аналогія, да? Тобто, що рівноправ'я – це, в принципі, на рівні сім'ї – це рівноправ'я, на рівні держави – це демократія. А патріархат або матріархат на рівні держави – це автократія. І от найм'якший варіант, терміни поки що я вам не розкрив, але знаєте, в цьому обговоренні вже його зміст. Авто один, да? Тобто керує одна людина. Якийсь, а хто він там, не знаю, Папа Римський, це є ж така держава як Ватикан, да? Де керує Папа Римський. Він змінний, тобто, ну, але пожиттєво обирається. Або там, да, якийсь шейх, або, не знаю, король в Британії, або королева. Я, ну, там, в принципі, да, от, автократія, тому що король там має більш такі функції для надзвичайних ситуацій і більш такі церемоніальні. Там у них все-таки переважно прем'єр-міністр на чолі держави. Але, ну, от, скажіть, будь ласка, в чому плюси, коли так, а в чому плюси, коли рівноправ'я і немає переваги одного над іншим? Ну, рівноправ'я, мабуть, для теперішнього часу більш такий близький, більш близький варіант для сучасного часу, для більш таких сучасних країн, але саме в нашій державі, наскільки він буде працювати ефективно, чесно кажучи, я не знаю, навіть наскільки я згадую, то в тій же Верховній Раді, мабуть, більшість такі чоловіків. Чоловіків. Давайте йдемо від принципу гендерного, да, статі. Uh-huh. А перейдемо десь, ну, до нейтрального такого аспекту. Або одна людина керує, і вона ж, звісно, тоді, ну, вона не рівноправна, вона не рівна іншим. Да, вона uh-huh. стоїть над іншими, тобто вона вища, мається на увазі, не зріст, а в соціальній, ну, такій ієрархії. Я розумію. І коли керують спільно, да, тобто намагаючись, ну, опиратися на більшості. Але так, на рівні держави це доволі складно. А на рівні сім'ї, от я якраз запропонував аналогію, на якій от чоловік-жінка, поки що немає в них дітей, з дітьми це буде ще складніше, от вони створили такі, да, мінімальну сім'ю, живуть, і от в чому переваги, коли там тільки чоловік все вирішує,
або тільки дружина, а в цьому переваги, коли вони вирішують це спільно. Ну, якщо в такому контексті, мабуть, я просто одразу не дуже зрозумів питання. Якщо дивитись в такому контексті, то, ну, звісно, на мою суб'єктивну думку, то варіант, де всі мають рівні права, буде набагато рівніший і набагато кращий. Зрозуміло, що не у всіх якихось питаннях, бо є такі питання, де, мабуть, чоловік вирішує. Давайте одна людина, не будемо. Ну, добре, так, так, так. Так, будуть дивитися, не будемо робити, створювати. Ні, так. Немає жодного, хто краще, хто гірше. Да. Може бути випадки, де одна людина може мати більше якийсь вплив, більше, можливо, розумітися в якомусь тому чи іншому питанні. Якщо... Це якщо казати так, що обоє мають рівні права. В цьому ще плюс в тому, що вони рівні, вони мають змогу домовлятися, мають змогу більше розуміти одного. Здається мені, більше взаємоповаги в такому випадку. Це ви переваги. Так? Переваги, так. Мінуси, я так розумію, що теж є, але думаю, що їх набагато менше, аніж плюсів. Набагато менше, аніж плюсів, так. Давайте зробимо, я вам підкину ідею, яка трошки буде провокацією. Ну, але, знаєте, думати завжди цікаво, коли на конкретний. Чи може бути в автомобілі два руля? Так. Теоретично так. Що буде, якщо вони будуть крутити руль в різні сторони? ДТП. ДТП і машина не зможе їхати. Звісно, да. Ну, є навчальні машини, але там руля другого немає. А є, дублюються педалі тормозу, там, ну, таке, да, от, подалі. І інструктор там може зупинити машину, якщо треба. Тобто, в принципі, це доволі небезпечно. Якщо говорити про оперативний рух по дорозі, да, там, де виникають ситуації, які треба вирішувати швидко, які треба, то краще, коли є той, хто керує, да, а всі інші не втручаються. Є такі випадки, звісно. Згодні? Так. Дивіться, але перед тим, як сісти в автомобілі поїхати, в принципі, ось, ну, чоловік і жінка, дружина, чоловік. І правильніше буде заздалегідь домовитись про те, куди їхати. Не вже по дорозі, да, там, якісь маневри обговорювати і так далі, а куди їхати, чи чоловік хай вирішить, ну або жінка, там, голова сім'ї хай вирішить. Ну, мабуть, ну, якщо дивитись на питання в такому контексті, то, звісно, було б краще, якби вони заздалегідь удвох вирішили, куди їм їхати. Заздалегідь удвох вирішили, хто буде їхати за кермом, і далі вже рухались. Ну, так, ну, може таке ж. І дружина може мати права, да, і добре. Ну, так, от. так, звісно, я ж чому за це і кажу. Добре, дивіться, а що тут критичним є для того, щоб ми сказали, ну, от ні, ну, цей варіант тут точно не підходить, а оцей тут якраз обов'язковий, бо буде ДТП. А в іншому варіанті ми можемо собі дозволити обговорення і, в принципі, да, може хтось хоче туди, а то інший туди. Ну, якийсь процес, який займе певний час.
Що критично в цих ситуаціях? Критично відрізняється. Критично, багато чого. Ситуація може змінюватися вже під час руху. Добре, я може неправильно вам сформулював, я хотів вам подати так доволі, щоб підвести прямо. Час, я ще сказав, в кінці час, да? Час. На маневрування на дорозі занадто мало часу, щоб обговорювати, як це робити, правильно? Ну так. Треба швидко приймати рішення, і це він не може, да, як, а що мені зараз робити, да? Ну, тоді краще зупинитися, в принципі. Да? Єдина властя, да, тобто підходить краще в оперативному керуванні, краще влада однієї, відповідальної за це людини. Згодні? Ну так, якщо... Коли треба такому, швидко, якщо, буквально, якщо, да, на ніс, якщо... Так. В такому випадку, так, якщо, ну, але, наприклад, чоловік може бути кращим в цьому випадку, але бути гіршим в іншому якомусь випадку, де жінка, ну, не важливо, хто жінка, чоловік, то есть один... таку ж ситуацію, де треба швидко приймати рішення. Так. Наприклад, за кермом може бути це... Там, зараз чоловік. Ви ускладнюєте ситуацію, додаючи до неї якісь інші нові приклади і випадки. Давайте поки залишимось на цьому рівні. А для того, щоб домовитись, куди їхати, треба більше часу, ніж для прийняття рішень, ніж от під час маневрування управління. Звісно, більше. Більше. Ну, в цьому і принципова різниця. Тобто управління пов'язане, да, де людина призначена, оперативно керує, більш підходить для ситуацій, які швидко змінюються, а правильніше і справедливіше буде управління, яке потребує все-таки багато часу на узгодження. Тому, в принципі, як то скажуть, і розділена влада на два таких уявлення – стратегічно та тактично. Да? І стратегічно, куди рухатись в країні, якщо ми країна, яка визнає рівноправ'я всіх громадян як основу свого, да, існування, то, в принципі, тоді треба радитись про те, куди рухатись. Але на це піде дуже багато часу. І процес може бути аж надто, ну, тобто критично затяжним. При тому, що, дивіться, ще один такий момент, я хочу вам звернути увагу, історично, до повстання Богдана Хмельницького наша Україна входила в склад Речі Посполитої. Цікава держава. Дуже здивований, що в підручниках не підкреслюється, що Реч Посполита – це буквально переклад, ну, калька з латинського «республіка». Да? Тобто Реч Посполита – це республіка. Ну, польською мовою справа народу, да? Реч, да? Ну, до української близько, да? А посполитки – це люди, ну, населення. Реч Посполита. Так ось, там цікаво було, да? Короля обирали, дуже багато влади мав сейм, ну, аналог нашої ради або, в принципі, парламенту. І там було таке цікаве, да? так цікаво організовано, що було право вето. Тобто, хоч одна людина, хоч один член сейму скаже «не згоден», і рішення буде не прийнято. Ви знаєте, що у нас є певні обмеження, да, там, наприклад, конституційна більшість,
ну і проста більшість, і доволі багато депутатів не згодні з рішенням. Да? Тобто ви бачили, мабуть, там якісь кадри зради, да? І, де показують, там, як проголосували, там, стільки-то за, стільки-то утрималось, стільки-то проти. Ну, і там, якщо більшість проголосувала за, і це не особливе питання, де потрібна конституційна більшість, то тоді, в принципі, рішення прийнято. Так і написано. Рішення прийнято. От як тепер два варіанти я вам пропоную. І чому переваги першого, цього історичного, да, ми були в складі цієї держави. І, до речі, в Сеймі також були люди за походженням, да, хоча вони могли вже ополячитись, але за походженням саме з України. І чому переваги отакого варіанту, як у нас зараз? Ну, чесно кажучи, переваги одразу не вбачаються взагалі. Там було... У цьому старовинному польському варіанті не бачите взагалі переваг? Одразу ні, одразу ні. І ще було б дуже цікаво, яка кількість людей, наприклад, голосувала за якийсь той чи інший закон. Знаєте, на жаль, хоч я і історик, і соромно мені, але я скажу вам кількість, да, членів Сейму. Ну, не пам'ятаю, така деталь в пам'яті не отримала. Ну, їх, в принципі, ну, не знаю, ну, воно, мабуть, ближче до там 60-70 осіб. Угу. Ну, тобто кількість не маленька. Не маленька. Я в тому плані, так, що різниця є, якби їх було 5, ну, хай 10, а якщо їх 60-70. І один, ну, уявляєте собі, один сказав, ну, то польською, не дозволям, і все. Все, рішення не прийнято. До речі, саме тому не були прийняті всі ті договори Речі Посполитої з Богданом Хмельницьким. Одного вистачало, щоб, ну, завалити це рішення, і, ну, знаходились серед польських, да, цих сенат, учасників Сейму, да, тобто, що хтось один скаже. Ні, і, вважаю, що неефективно. Неефективно. Але, в принципі, якщо рішення прийнято, то всі згодні. Правильно? Всі за. Є от в цьому перевага, що ніхто не проти, не бореться, не критикує, не всі, всі домовились. Ні-ні-ні, я думаю, що, мабуть, це не кращий варіант. Давайте повернемося. А на рівні сім'ї домовлятися треба, чи хтось повинен все-таки залишитися, так, піймати облизня, і його інтереси не враховані? Повинні теж бути враховані. А, тобто на рівні сім'ї у когось ви за право вето, що хтось сказав, ні, то я не згоден, ви не домовились зі мною, тому взагалі рішення не прийнято. Я спеціально, ну так, знаєте, трошки драматизую ситуацію, але ця аналогія, ну, доволі доречна. Да? Тобто ми розглядаємо принцип рівності і принцип прийняття, от зараз, принцип прийняття рішення більшістю або одноголосно. Да? Тобто, ну, тобто ще деталізуємо. Як вам, на вашу думку, як краще? Ну, питання доволі таки складне, тому що, ну, дійсно, якщо багато людей, і кожен може мати свою думку, і, наприклад, він може бути незгодний з тим чи іншими, ну, питаннями. Думаєте, ви правильно, тому, до речі, дехто, і розглядаючи історію Речі Посполитої, каже, що це одна з найбільших болячок цього ладу, що вони могли ось так застрягнути в вирішенні якихось питань, а треба було приймати рішення терміново, так? І, в принципі, такий конфлікт, може, і привів до загибелі цієї держави. Ви ж знаєте, що вона була там розділена, так, між країнами. Розділи Речі Посполитої, частина від неї війшла до Російської імперії, частина до інших країн. Окей, а чи повинна бути якась влада або певні якісь все-таки права у меншості?
Тобто ви зараз сказали, що таке рішення, якщо один тільки сказав ні, ну, не дуже ефективне. А якщо ми переходимо тоді до рівноправ'я і голосування більшістю, да, тобто до принципу, що демократія – це влада більшості, по суті, да, принаймні в найпростішому її баченні. Да, тобто, ну от, зібралося 100 чоловік, от, наприклад, наше там найпростіший приклад специфічної демократії – це об'єднання, да, як воно зараз називається, об'єднання співвласників ОСББ, да, багатоквартирного будинку. Зібралися на вирішити, що в будинку робити, чого не робити. Так? І ось там більшість проголосувала за рішення, але частина, а це меншість може бути, ну, наприклад, там 40%. Доволі багато людей, ну, категорично проти. То вони не задоволені. В цьому це ж живуть люди, вони сусіди, да, між ними напруження. Ну, така от ситуація. І, звісно, така ситуація буде і в парламенті. Вона є, да, тобто ви бачите це. То є сенс ну, просто вважати цю меншість ворогами? Чи все-таки якось дати їй якісь можливості, ну, трошечки рівноправ'я це відновити? Мабуть, дати їм якесь рівноправ'я відновити, адже вони можуть мати іншу думку, але знову ж таки вони можуть мати іншу думку в негативному якомусь контексті вирішення питання. І не хочуть вирішувати її позитивно. Важливо, вони ж також всі народні обранці, да? Тобто вони всі рівні, всі вони народні депутати, так? За кожного проголосували певні люди, або за партію, зараз у нас змішана система, або на мажоритарному ділянці. Да? Тобто, ну, все за ними також стоять люди, тобто цих не тільки ігнорують цих депутатів, а тих людей, які за ними проголосували, а то уявіть собі, да, 60% за, а 40% країни проти. Чи добре це? Тут ще народовладдя. Тут ще питання в тому, коли люди, наприклад, обирали того чи іншого депутата, вони могли навіть і не здогадуватися, що у майбутньому будуть якісь такі від нього рішення, які вони не будуть підтримувати взагалі. Ну, зараз ви знову ж розширюєте питання. Це насправді дуже важливо. Я про нього зараз скажу кілька слів. Я скажу, що я за те, щоб у виборців було право дострокового відкликання свого депутата. Тобто, якщо... Підтримую. Да, якщо він голосує і зовсім не відображає, кажуть, настроїв населення і того, що обіцяв, це повинна бути програма, потім її виконання. Да? Він пообіцяв зробити це, робить прямо протилежно. Тоді депутати відкликують. Але поки що у нас такого немає. Ну, давайте так, у нас час завершується, і я підведу певні підсумки, якщо вони проти, користуючись своєю викладацькою владою. Перше, як з нашою вами такою, ну, імпровізованої дискусії, які все-таки, да, щоб пришвидшити, я намагався трошки перескакувати і домінувати, але ми можемо прийти до висновку, що автократія або керування однією людиною, в принципі, має перевагу в ситуації, коли треба терміново вирішувати, оперативно керувати, правильно? Знову ж, це може бути правильно і привести до перемоги, а може бути неправильно і привести до поразки. Ну, правда, ось, але рішення будуть, як то кажуть, швидко прийняті цією людиною. І саме тому ми, в принципі, можемо сказати, що в цьому є певний сенс.
І такий принцип абсолютно правильний, наприклад, для Збройних сил. Так? Тобто командир керує, і саме він бере відповідальність, ну, тому що він бачить, да, всю ситуацію, і приймає рішення, які доволі такі жорсткі. Да? Тобто це наказ, не обговорюється, він не обговорюється. Але ми бачимо, що не завжди це спрацьовує, він може зробити помилкове рішення, прийняти, да, і привести до поразки. Дивимось на ситуацію, коли рішення приймаються рівноправно. Да? Всі мають права, абсолютно довели, як у Сеймі Польщі, да? Речі Посполитої, що кожна людина має право вето. І ви прийшли до висновку, я його також підтримую, що це цікава, там є плюс, цікава форма, але так можна дуже довго домовлятися, і ці рішення буде там один раз на рік за щось домовились, умовно. І така форма підходить для сім'ї, мабуть, да, для всієї, але має оці недоліки, да? Тобто, що всі домовленості можуть бути такими, щоб Бог не знає. Півжиття домовлялися про те, чи про інше, і так воно якось відчуття відчаю та певного глухого кута і приводить людей до розлучень. Добре, переходимо до того звичного нам розуміння демократії, де влада народу – це влада більшості. Але залишається меншість, яка ображена, яка чомусь, да, от, її проігнорували. І ви, в принципі, сказали, що є сенс подумати про те, що влада меншості також яка якось повинна бути компенсована. І в більшості розвинутих демократичних країнах, не про нашу, на жаль, Україну зараз іде мова, меншість має свої певні привілеї. Тобто їх ставлять на чолі певних там комітетів. От у Верховній Раді у нас є комітети, да, то комісії. Ну, тобто, маючи, тобто їх якось, от, ну, це різні варіанти є меншості, да, в Америці там двопартійна система, демократи-республіканці. Але ось якщо є, да, наприклад, така ситуація, хтось у меншості, то їм цій меншості дають право голосу. Тобто, і воно не повинно бути проігнороване, так? Тобто, вони мають право хоча б всюди наголошувати на своїй правоті. Або десь там під час роботи якоїсь комісії, ну, глава комісії може і не винести питання на розгляд. Знаєте, що там Джонсон в Сполучених Штатах в Конгресі просто не ставить питання про надання матеріальної допомоги Україні, він не ставить, у нього є таке право, так? І все, бо якби поставили, вони б вже давно проголосували ще в жовтні минулого року. Він просто не виносить. Тобто тоді ставлять головою, і звісно, що людина з опозиції винесе це питання, яке він вважає непотрібним. Вже як проголосують, це окреме питання. Але ось такої, знаєте, ситуативної влади, да, у більшості не повинно бути, тому що це буде порушенням того ж рівноправ'я. Я вам зараз хотів показати, ну, в принципі, що ці питання, вони складні, динамічні, і на них відповісти однозначно, не розглядаючи контексту і ситуації, неможливо. Завжди треба враховувати обставини. І тоді ви будете бачити, що десь найкраще буде, да, авторитарне рішення, а десь все-таки треба зробити все, щоб думка і голос кожного було враховано. Як вам такий формат? Цікавий. Мені цікавий такий формат. Будемо мати надію, що інші подивляться, їм також буде цікаво. До зустрічі, не знаю, як воно буде, да, на наступного понеділка або в аудиторії. Хоча мені здається, що зараз у нас було більше шансів провести повноцінне заняття, ніж при такому звичайному недистанційній фоні навчання. До зустрічі. Матеріали трошки інші. Я зробив цю зустріч, зважаючи, що ви тільки один, імпровізовано, зовсім не так, як я збирався. Я матеріали викладу, і хай це йде до тих, хто буде слухати це відео. Ви, будь ласка, його самостійно почитайте, подумайте. В цій дисципліні дуже важливо, щоб ви думали, а не завчали. Щоб це студії. Студії – це якраз суперечка, це якраз обговорення.
Гарного дня, мирного неба, до зв'язку. Все, спасибо вам тоже. Хорошего дня. До свидания. До свидания.